Вихідні. Не встигли ми переварити хотінь, як запросили Суми. Так, сам Олександр Миколайович Лисенко, міський голова Сум, зателефонував і запросив особисто. І ми, не вагаючись, погодились. Забігаючи наперед, скажемо, вибачте за телевізійний сленг, з самого початку розуміли, що випадемо з формату. Адже в Сумах як мінімум 100 локацій, вулиць, садиб, будинків, пам'ятників архітектури, вартих окремої передачі. І втиснути все в одну, ну просто неможливо. Тому ми вирішили так, знімаємо. А що з того вийде, побачимо. Єдине, про що домовились заздалегідь, одну локацію обирає Олександр Миколайович, одну – ми, і ще одну – разом. У підсумку в нас вийшло. Євродвір на вулиці Івана Сірка, 17, на прикладі якого Олександр Миколайович показував, якими він хоче бачити усі двори у наших Сумах. Улюблена сумчанами, але майже не облагороджена зона відпочинку на озері Чеха, де вже ми й показали, як є, і поговорили, як же має бути у зонах відпочинку загальноміського користування. А завершили розмову під могутнім велетнем. 365-літнім дубом, ровесником міста Суми, який росте у Битиці, а вона віднедавна повноправно ввійшла до складу Сумської міської об'єднаної територіальної громади. Отож, доки сумчани раннього ранку дивились солодкі сни свого законного вихідного дня, ми, знімальна група, їхали на домовлене місце зустрічі з міським головою. І скажу я вам, що до Євродвору на вулиці Сірка, 17, довелось нам пострибати на геть не європейських, а дуже звичних сумських ямах під акомпанемент наших, так би мовити, непарламентських вигуків, коли підкидало особливо високо. У дворі ж і правда, жодної ямки, жодного кинутого папірця чи недопалка. Плиточка викладена одна в одну, як по шнурочку. Клумби художньо і фігурно. Квітнуть і буяють. Он вона яка, Європа у Сумах. В прошлом году нам сделали двор, и мы, правда, долго мы работали с этим двором, там надо было со стоянками, со всем. Вот, хотелось как лучше, и у нас все получилось, благодаря общим усилиям. Ко мне приезжали родственники еще на старый двор, и они говорили, у вас что, тоже тут бомбят? А в следующий раз, когда они приехали, естественно, были приятно удивлены. У нас шикарный Євродвор. Сделали нам его очень хорошо. Раніше тут було ями по коліна. Це вже пройшло 2 роки. Ну, після цього, звісно, мешканці наших дворів почували себе більш-менш цивілізованими людьми. Акуратно, все гарно і так далі. Завдяки слову інтеграції появився Олександр Миколайович. І завдяки йому Євродвори в Сумах почали рости. Тільки якось вони хаотично, треба було, щоб вони підряд росли, а вони якось то там, то там, то там. Точність, ввічливість королів. Міський голова вже нас чекає. І чого вона така історія у нас? Були ж часи, коли слава про сумського цукрозаводчика Харитоненка і його цукрову імперію гриміла по всій величезній Російській імперії аж до Сахаліну. І саме він запрошував європейських спеціалістів до Сум на роботу, будував для них будинки. І так з'явились у Сумах вулиці Німецька, Бельгійська, Костьол на Троїцькій. І думки, бачу, у нас цього ранку виявились із міським головою дуже схожими. Я завжди дякую тим, хто побудував наше місто, так? Це ми кажемо там про наших цукрозаводчиків, да? Про нашого Харитоненка, якому 200 років в цьому році, а Лушпіс в цьому році 100 років, таке співпадіння. Да, ювілей. Ювілеї такі, да, видатні ювілеї, для нас дуже важливі. І хочеться саме от ці 200-річчя і 100-річчя таких видатних людей показати також і наші успіхи. Тому що
те, що тут було на цій території ще 3-4 роки тому, ну, знаєте, тут просто не можна було не то, що не проїхати отак на автомобілі, а тут можна було, не можна було пройти. Ми починали з того, що ми почали ремонт окраїн нашого міста, тому що це не робилося там 30-40 років. Як зробили ще при радянській владі, так воно тут все існувало. У всіх дворах має бути така сама плитка, да? Ну, не обов'язково. Може бути, якщо комунікації хороші, якби у нас всі комунікації були 100%, що їх через 2-3 роки не потрібно замінювати, можна було б робити так асфальт. Це у нас також перші об'єкти були з асфальту, тому що ми подивилися. Тут також тут комунікація була, заміна комунікації. Ремонт плитки чому краще, тому що ти його зняв. І можеш в будь-який час, незалежно від пори року, поклав назад. А якщо асфальтне покриття, ми вже, наприклад, пошкодили його, там розриття зробили, чекайте до літа наступного року. Скільки коштує отакий двір? Мінімум від 300 тисяч він до мільйона це може бути двір. Якщо дуже великий двір, це може бути і мільйон. Невеличкі двори це десь 300-500 тисяч. Ну, ми робимо це комплексно, тому що ми робимо дорожне покриття, ми робимо тротуари, ми робимо замощення, отмостки так звані в будинках, ми робимо вхідні групи, ми робимо також облаштування навколо газонів, комунікації замінюємо, якщо це потрібно. Тобто тут комплексний підхід повністю. Повністю? Да, повністю. Це по капремонту і тут тендери. Тобто ми виходимо на тендер, у нас вже з цього року взагалі 50 тисяч по тендеру, кожен об'єкт вже 100% по тендеру. Якщо раніше було 1,5 мільйона, майже там можна було без тендера, то зараз тендери. З Перепекою ми говорили, і от він говорить, Олександр Миколаївич робить там євродвори. У нас скільки дворів, скільки це, 200 років треба, щоб всі двори зробити? Ні, неправда. Ми зробили 370 дворів уже за цей час. І я завжди всіх питаю, друзі, ви знаєте, скільки ще залишилось дворів? Залишилось стільки ж. Ми зробили рівно половину зараз. От нам треба ще 5 років, щоб ми завершили повністю цю програму, тому що у нас 1835 будинків. Не всі двори сьогодні потребують ремонту, тому що є нові дворові території, де облаштовують організації, які будують будинки ці території. А ми кажемо про ті будинки, які 50 30-40 років не робилися. Як ви вибираєте, який двір? А чергувець, знаєте, ну, раніше це була ініціатива якби виконавчого комітету більше, і саме ініціатором був там міський голова, структурний підрозділ, це департамент інфраструктури, управління капітального будівництва, вони обстеження відповідні робили, і ми робили так би, всі підряд йшли. Починаємо і підряд йде. А потім ми почали депутати, вже, до речі, депутати раніше там критикували. І всі раніше критикували мене, що от потрібно, цього не потрібно робити. А коли вони зрозуміли, що мешканці їм кажуть, друзі, не лізьте, хай міський голова робить, тому що нам це потрібно, треба ремонтувати наші території, ми тут живемо. 2 роки тому депутати прийшли до мене і сказали, а тепер, Олександр Миколаївич, ми будемо визначати, які дворові території в першу чергу робити. Вже 2 роки тепер самі подають пропозиції, самі голосують, самі формують. Я також маю свої пропозиції, я маю також свою квоту, скільки я можу зробити. Ну, я, наприклад, роблю там, де вихожу з ініціативою в будь-якій частині міста, там, де вже така кричуща проблема, там, де дійсно просто не можна з під'їзду вийти, не можна проїхати. І люди бачать, що на окрузі у нас щось робиться. Тобто влада щось робить, нам приділяють увагу. В цьому році зробили ці, і ми кажемо, наступному році вам двори. В принципі, це комплексний підхід, але уже по окремим територіям. Я з цим, до речі, також погодився, тому що ну, депутати голосують, депутати виділяють в тому числі кошти. Моя ініціатива, їх вони підтримали нормально. Це як по будинкам теж. Депутати ж казали, що і будинки хай люди самі ремонтують. А зараз вже кажуть, давайте ремонтувати все разом. Ми говоримо про капітальні ремонти житла, дахів, ліфтів, про теплі кредити, які дуже потрібні на утеплення сумських будинків. Олександр Миколаївич у кожній темі намагається дуже детально пояснити всі проблеми і нюанси, та як вони будуть вирішені за рік чи два. Нашу розмову раз по раз переривають сумчани. Хтось вітається з міським головою, хтось доброзичливо йому киває, хтось терпляче чекає, аби підійти з особистим питанням. Спіймали себе на думці. А це ж, певно, показово і важливо, що міський голова ось так вільно ходить по місту і без ніякої тобі охорони, і жителі цілком толерантні і без агресії.
От вам і євродвори. Воістину, буття визначає свідомість. Ну, а далі наша черга визначати проблему для спільного з міським головою обговорення. І, звісно ж, це наша чешка. Для сумських намивних мікрорайонів можна сказати, що це озеро – основа основ. Адже саме звідси брали пісок для намиву і дякуючи будівельникам, що таким чином озеро збільшили. А ми маємо чудову відпочинкову зону у самісінькому центрі одного з найбільших сумських мікрорайонів. У літню спеку біля чешки яблуку ніде впасти. Вода рятує живильною прохолодою і дітей, і дорослих. На берегах озера будь-якої пори року і прогулюються, і відпочивають, і тренуються, і розважаються, і зустрічаються. Але благоустрій тут, скажімо так, дуже й дуже умовний. Просто таки аскетично мінімальний. Невже це великі гроші для міської влади зробити дитячі майданчики от в зонах відпочинку, зробити тренажерний? Там у нас стоїть 6 тренажерів, людей дуже багато. Всі дякують, до речі, вам за доріжку. Я тільки став міським головою, одразу ми зробили доріжку, тому що ми перед виборами входили в ці всі мікрорайони, і нам люди казали, що завершить ремонт доріжки, по-перше, розширіть її, будь ласка, тому що вона була не завершена. Ми зробили повністю коло, завершили навколо нашого родзинки, нашої озера Чеха. І дійсно, зимою, і літом тут людей дуже і зробили освітлення. Да. Що стосується майданчиків, ви знаєте, централізовано ми три роки тому ми закуповували централізовано майданчики, ми встановили в усіх дитячих садочках майданчики. І ми встановили 84 майданчика по місту. Тоді це була також ініціатива, моя була ініціатива. Я дав можливість тоді депутатам визначитися з місцем розташування. І кожен на своїй території два майданчики сказав, де йому поставити. 2 роки зараз депутати, вже маючи депутатські кошти, вони... Тобто раніше ми централізовано це робили, і я думав, що вже, в принципі, проблемних моментів немає по місту. А коли депутати отримали, то їм 100 тисяч виділялося для того, щоб вони встановлювали дитячі майданчики вже на своїх територіях. В минулому році депутати проголосували 1 мільйон. На цей мільйон треба робити на своїй території, локально встановлювати дитячий майданчик, допомагати школам і допомагати садочкам. З наступного року я знову повертаю централізовану програму. Чому? Встановлення дитячих і спортивних майданчиків. Чому? Тому що я не можу сподіватися на те, що депутат саме правильно визначить розміщення, що він обов'язково прийме рішення про встановлення майданчика спортивного або і виділить на це депутатські кошти для своєї діяльності, які йому надаються для встановлення на своїй території. Я не знаю, які будуть депутати. Можливо, депутати зовсім будуть мати інше бачення і вони не будуть розвивати спортивну інфраструктуру. Я з вами погоджуюсь, що цю локацію треба мінімум не просто відремонтувати, її треба розширити. Тому що оті будинки, які зараз позаду мене, і ті будинки, які зараз тут будуються, там вже побудовані, вони кажуть про те, що кількість людей тут буде збільшуватися. Я вже зараз ініціюю програму 100 і програму 50. Я її називаю поки що так: 100 дитячих майданчиків і 50 спортивних майданчиків на наступний рік. Даже нові будинки, ну от на жаль, от ви зараз подивитеся, новий будинок, представте, в нас на Прокоф'єва, там не буду казати, хто забудовники, але я думаю, з червоної цегли ви знаєте, хто забудовник. Представте, ми демонтуємо майданчики їхні нові, бо вони ж небезпечні. Ми не маємо права експлуатувати, ми не можемо ні на яку організацію передати на баланс майданчик, якщо він не має сертифікату. Подивіться. Може тут дитина спускатись? Це небезпечно для життя. От чому вони приїхали покрали? Зніміть тоді. Це ж не можна так робити. Да, це вже треба демонтувати. І тут неможливо цим користуватися 100%. Ми робимо обстеження таких майданчиків. Відповідна комісія існує. Комісія робить обстеження і робить демонтаж. Інспектуємо з міським головою зону відпочинку навколо озера Чеха далі. І принагідно розповідаємо Олександру Миколаєвичу про миропілля. Там, на спортивному майданчику, якщо пам'ятаєте, аж 26 тренажерів. На чешці – 6. При цьому в селі проживає лише 2,5 тисячі жителів.
Сором'язливо так натякаємо Олександру Миколайовичу, що було б добре, якби й про сумчан хтось потурбувався. І до доріжки навколо озера додались спортивні та дитячі майданчики. Адже не такі вже це й великі кошти для міського 3-мільярдного бюджету. Олександр Миколайович, здається, наш натяк зрозумів. Вважайте, що мене делегувало 10 тисяч від оцього мікрорайону. Та тут більше живе. Тому що люди весь час займаються, надто пенсіонери, в яких немає грошей піти в зал. І це повинна бути якась міська програма. Ну, ви знаєте, і ця програма є. Ця програма існує. Ну, знаєте, як, от, треба просто особисто втручатися, мабуть, в кожну цю ініціативу. Я якби розумію, що отакої кількості недостатньо. От, можливо, знаєте, можливо, не в одному місці, а треба такі локації робити, декілька локацій навколо. Тому що, якщо зробити саме тут великий майданчик спортивний, да, то за тих будинків, які там, наприклад, на вулиці Харківській, сюди потрапити буде складніше. От запланувати, наприклад, як ми доріжку запланували, централізовано зробити, так і зробити деякі. Там, навіть може 10 тут майданчиків треба встановити, щоб задовільнити всі потреби тих, хто займається спортом. Тут черга зрано. Ми зараз в дитячому парку, ми ставимо також великий дитячий майданчик, який буде сучасний, великий і, я думаю, такий, який сподобається нашим дітям. Ми плануємо також парку Кожедуба, ми зараз там будемо робити, я думаю, що 25-го буде відкрито тендер і буде визнаний переможець парку Кожедуба. І ми також там плануємо облаштовувати території з установкою дитячих майданчиків, додатково там конструкції таких розважальних. Ну, думаю, там тільки не тільки буде міський бюджет, там буде і інвестиція, будемо шукати інвестора. Настільки це місце для сумчан в плані відпочинковому, да, тут така природна вообще красота неймовірна, да? Но ми бачимо, що тут коса комунальника не приходила з самої весни. Благоустрій берегів. От щось із цим є якісь плани робити? Ми незручні питання задаємо, Олександр Миколаївич. Ні, я розумію, якби на все, ну, знаєте, що сьогодні, от в цьому році ми облаштовували, як кажуть, в парку пляж, там ми зробили там, пісок завозили туди додатково, там і пляжі робили, лавочки ставили, зробили освітлення. І також і на Чешку також ми будемо обов'язково приділяти увагу, тому що те, що там зараз розташовані ті зони, ну, да, відпочинку розважальні, да, я думаю, що це такого не повинно бути. Далі ми разом з міським головою прямуємо до середмістя. Розмірковуємо про знакову для Сум альтанку і про ті перетворення, що відбуваються на Театральній площі. Міський голова обіцяє вау-ефект і уточнює. Якби не карантинні обмеження, спричинені тим клятим коронавірусом, і затримки з постачанням будівельних матеріалів, то вже місяців зо два сумчани б відпочивали і насолоджувались на оновленій Театральній площі. Не тільки цей об'єкт, ми зупинилися по всіх об'єктах. І зараз ці об'єкти ми нарощуємо темпи їх ремонту, тому що ми зараз працюємо на сквер «Романтика», а ми не могли його, «Романтику», здати, прийняти в експлуатацію, верніш, і здати повноцінно цей об'єкт, тому що без благоустрою об'єкти не здаються, в тому числі. Ангар, тож, що бачили, ми вчора ми презентували перші вже укладання на поля. Я думаю, також, ну, там швидша робота буде, там десь 2 тижні вже поле буде готове, трибуни встановлюємо і можна вже грати. А ми рушаємо на локацію, яка знаходиться за містом, але яка вже є новою міською територією. Буквально за 15 кілометрів від середмістя Сум у Битиці, яка тепер входить до Сумської міської ОТГ, нас гостинно зустрічає битицький сільський голова Юрій Цаплієнко. Під могутнім велетнем, 365-літнім дубом, ровесником міста Суми, ми п'ємо з сумським міським головою нашу традиційну каву з бальзамом від торгової марки «Горобина».
і до чорної кави так добре смакують нам гурманські вишукані смаки сиру від торгової марочки «Оберег». Я доторкнувся, щоб доторкнутися до історії нашого міста, до історії цієї території, цієї землі, до історії людей, які посадили цей дуб, які започаткували наше місто, тому що, в принципі, історія ж починається саме з цієї території. Тут це було на декілька років раніше, і ми це знаємо, але сьогодні це вже територія, це місто Суми, це вже наша громада. А от чому ви приєднуєте території? Здавалось би, ну, і відстань, і, як на мій погляд, це тільки якісь головняки, як говорить молодь. Є закон про децентралізацію. До речі, ця реформа децентралізації, це, ну, я думаю, це одна із найуспішніших реформ в нашій державі, тому що вона була започаткована декілька років тому, і вона починалася з того, що всім громадам сказали, ви знаєте, ви маєте право об'єднатися. Будь ласка, проводіть перемовини села з містами, села з селищами, райони з районами. Адміністрації були до цього долучені. Ну, обласна адміністрація координувала і керувала цим процесом. Я, наприклад, що я зробив? Я поспілкувався з усіма сільськими головами, які є кордоном, які наші сусіди є, які на кордоні нашого міста знаходяться. У всіх були різні думки. Знову повертаємося до депутатів. Голови сільрад, вони, в принципі, казали, що вони не проти, тому що кожен голова хоче, щоб його громада була розвинутою, успішною, щоб були можливості. І якщо сьогодні там ми кажемо про об'єднання, то, звісно, всі хотіли приєднатися до сильного, щоб вирішувати проблеми, які на території, також за рахунок тих бюджетних можливостей, наприклад, сильніших громад. Ну, і це нормально, це правильно, тому що громади повинні бути спроможними. Не можна допускати, щоб громади невеличкі об'єдналися з невеличкими бюджетами, але з великими проблемами. І потім вони не будуть успішними, вони не будуть мати можливості розвиватися. Я провів перемовини з багатьма, і ми визначилися, яким чином це буде. Але що я хочу про депутатів сказати, я бачу, що депутати не хочуть, тому що реформа децентралізації – це укрупнення громади, зменшення кількості депутатського корпусу, зменшення системи управління. А царювати хочеться і їм. Хочеться всім залишитися все ж таки. Ну, я думаю, що от, якщо ми кажемо про битицю, то ми з Юрієм Вікторовичем Цаплієнком поспілкувалися, я зрозумів, які у них є проблеми. І коли я побачив ці проблеми, я побачив, що реально ми можемо допомогти вирішити ці проблеми. І це сьогодні наші сусіди. Ми маємо спільні кордони. І я хотів би, щоб ми мали і спільне вирішення цих проблем. І от Юрій Вікторович, один із перших, сказав, що Олександр Миколаївич, давайте зустрінемося з людьми в нашому клубі, приїжджайте, поспілкуйтеся. Ми поспілкувалися. Також порозуміння одразу не було серед депутатського корпусу. Деякі депутати були проти. Ми сказали, давайте, у нас є час. І так я можу сказати, що ми всім дали час подумати і всім бажаючим дали можливість приєднатися до міста Суми, тому що багато хто каже там, про Великі Суми, що був такий проєкт. Ну, знаєте, цей проєкт був однієї людини там, чи двох людей, які хотіли об'єднати навколо міста всі громади, не звертаючи увагу на їх бажання. Я вважаю, це неправильно. У нас будуть агломерації, у нас будуть приєднання. І я думаю, що все одно історія визначить все так, що громади, які не можуть самі розвиватися, вони приєднаються до міста Суми. Але хоч це треба, щоб була згода цих громад, згода і громади міста Суми, тому що у нас також вистачає проблем. Ну, я думаю, що в подальшому те, що ми сьогодні розглядаємо приєднання Битицької громади, Великочернечанської громади, розглядаємо сьогодні Стецківку, об'єднання Стецківкою, Стецківка, і це перспективний план. Верхня і Нижня Пещана вже приєдналися до нас, а перспективний план щодо об'єднання цих всіх громад, він є затвердженим на рівні держави. Ми хотіли просто відновити справедливість, тому що ви знаєте, що таке реформа децентралізації? Це направлення коштів. Дійсно, це можливість мати
надавати відповідні послуги. Вони збільшені набагато. У нас сьогодні 220 послуг тільки в нашій міській громаді. І це збільшення йде, але також із джерело фінансування. І коли ми кажемо про кошти, то це найвищий показник по коштах – це податок на доходи фізичних осіб. Тобто люди з зарплати свої сплачують податок. І цей податок повинен сплачуватися за місцем свого проживання. Якщо ми кажемо про Битицю, люди працюють в Сумах. Треба в Битицю направити транспорт, треба відновити комунікації, треба звернути увагу на клуб, треба звернути увагу на школу, на садочок, на всю інфраструктуру, на освітлення. І так в кожній громаді. Битиці – понятно. А от сумчанам що з цього? Коли ми кажемо про спільне господарство, ми кажемо про території. Ну, наприклад, в Битиці, на території Битицької громади є зони відпочинку, є ставки, куди можна їхати рибалити. Да? Є також джерело, водне джерело, яке можна відновити. Це джерело з лікувальною водою, яке можна... Це Вакалівщина, маєте на увазі? Тому що от сама громада Битицька не може відновити те, що там було по Радянському Союзі. Отой лікувальний центр, там його не можна. А ми можемо це зробити, і це буде всім гарно, і сумчанам. І не треба буде їхати нам в Закарпаття. Тобто це перспектива? Це перспектива. Зрозуміло. Перспектива розвитку громади все одно. Території – це, ми не кажемо тільки про сільхозвиробництво, тому що зрозуміло, що земля розпайована, і ми це розуміємо, і це вже давно зроблено, і це правильно, це нормально. Але все ж таки розвиток міста, він не повинен бути зажатим. Олександр Миколаївич, зрозуміло. От Лисенко 7 років тому, і Лисенко зараз. Це, в принципі, дві різні людини, два різних мери. Ну, знаєте, що дав вам цей досвід? Ви знаєте, я завжди казав, що хто може бути мером, це не просто повинна бути розумна людина, це повинна бути людина з добрим серцем. Це людина повинна бути такою, яка завжди розвивається. Треба дивитися вперед, треба спілкуватися з громадою. Якщо 7 років тому мав більше бажання, менше якби розуміння самої ситуації, тому що я був депутатом, я знав, якби поверхню знав майже все. Але коли подивився трошки глибше, в деяких моментах на такі проблеми, які ми не бачимо своїм оком, то я зрозумів, що з чого треба починати. Ну, я думаю, що зараз я знаю всі важливий момент у розвитку нашого міста. Зараз я бачу стратегію розвитку нашого міста. Якщо ми вирішували раніше локальні проблеми і думали, що ми досягаємо якогось рівня, то сьогодні я можу сказати, що без чіткого бачення, що буде через 5-10 років, не можна будувати сьогодення. Ми прийняли стратегію міста. Так, да, дійсно, вона у нас, в принципі, людина, у нас так, людина понад усе. Тобто людиноцентризм. І від цього вже йдуть всі далі вирішення проблемних моментів, що стосується саме нормального, комфортного життя людини. Але не тільки не сьогодні, а завтра. Я завжди всім кажу, що, друзі, це не наше місто, це місто наших дітей. Ми повинні думати, як наші діти будуть жити через 20 років. Раніше були перспективні плани, і люди також думали, як от 20 років тому, 30 років тому люди також будували так само політику, і не можна на цьому зупинятися. Але часи змінюються, пріоритети змінюються, ситуація змінюється і можливості змінюються. Ми з вами ще ніколи, ми 20 років тому ми не думали про те, що у нас будуть такі телефони, такі гаджети. Ми не думали, що у нас буде автоматизація такі мати можливості. Да, ми думали про утеплення, ми думали про низькі тарифи, ми думали про нормальні транспортні послуги, але ми не думали про те, що нам треба зараз прибрати всі автобуси з двигунами внутрішнього згорання, на бензині, на диспаливі. Ми вже думали про електромобілі. Ми вже думаємо, що, друзі, ну, через 10-20 років у нас не повинно бути цих автобусів. І ми вже думаємо, що треба закуповувати електромобілі, тому що через 10 років будемо думати, куди дівати ці автомобілі. Тому Лисенко 7 років тому і Лисенко сьогодні –
Ну, в принципі, зовні так, прізвище те ж саме, ім'я також по батькові. Але я думаю, що... Внутрішній ріст відбувся, так? Да? І вже бачення, да, бачення інше. Дивлюся не на крок вперед. Ну, а ви кажете, тоді було бажання, але не розумів глибини проблеми. Проблем дуже багато, і от не завжди може міський голова вирішити їх. Все-таки, от є бажання, да? От є все-таки бажання, ну, може доказати самому собі, да? Чи все-таки підтвердити людям, що їх вибір був правильним. Ви знаєте, є не тільки бажання, є ще й відповідальність. Тому що зрозуміло, про, там, по закону про місцеве самоврядування, статті, починаючи від 30 до 40, в принципі, я розумію, які мої обов'язки, мої повноваження, це все розумію. Але ще є і, ну, якщо ми скажемо про робочі місця, оце повноваження міського голови чи не повноваження? Якщо ми кажемо про промисловість, це повноваження чи ні? Це дійсно повноваження області, повноваження держави. Але ми сьогодні зробили індустріальний парк. Розробили його повністю для того, щоб там могли розташовуватися підприємства, які будуть розвивати наше місто. І сьогодні там, да, головний податок сьогодні – це наші місцеві податки, це земля, це майно. А головний податок – це також і ПДФО, податок з доходу фізичних осіб. Тобто нам потрібні робочі місця, але нам потрібна ще й нормальна заробітна платня, щоб відрахування були більше. Але головне, щоб людям краще жилося. Давайте по воді. Копаківський мікрорайон. Є проблема з гарячою водою. КСПУ – приватне підприємство. У них прямі договори з людьми. У них прямі договори з НАКом «Нафтогазом» на постачання газу. І у нас… 3 роки тому була проблема, вони невчасно, чи колишнє керівництво, невчасно включили опалення. Тому що змінювалося керівництво на цьому підприємстві. І ми з мешканцями, з усіма, всі відчули суперечності, суперечки, фінансові в тому числі, на цьому підприємстві у керівництва. І наше завдання – контролювати цю ситуацію. І була така ситуація, що треба за них вирішувати ці проблеми. Ну, тому да, що вони отримують сьогодні кошти. От, розумієте, вони заробляють кошти на цьому. Міське господарство ми не заробляємо. Тільки комунальні підприємства, які є також форма власності, сьогодні не має значення, вони можуть заробляти кошти. А міське господарство, наші департаменти, установи, ми ж не є неприбутковою організацією. Ми не заробляємо. Вони заробляють, але вони мають відповідальність. Тому наше завдання – контролювати. І ми це здійснюємо, контролюємо. Знаходите важелі впливу? Так, важелі впливу знаходимо, читаємо закони, долучаємо юристів, інколи суди долучаємо, судимося з підприємцями, з підприємствами, для того, щоб вони також надавали нормальні послуги. Тому що є послуги, які надає Сумська міська рада, а є послуги, які надають сьогодні також і приватні організації в нашому місті. Олександр Миколаївич, в роботі та в житті будь-якої людини, тим паче міського голови, є якісь моменти, де потрібно з кимось порадитись. Ну, це не обов'язково, це навіть обов'язково не члени виконкому там, чи ваші заступники, а от з кимось таким поважним життєвим досвідом. Є у вас такі люди? Мінімум це близькі. Це батьки, у кого вони є, дай Бог. Це спеціалісти, які не один рік працювали. Це науковці. Якщо вам треба фамілія, можу сказати. Ну, це я завжди раджусь з батьком, я завжди раджусь з мамою своєю, завжди раджусь з людьми, які раніше були міськими головами, з Андроном, з Епіфановим. Я, наприклад, радився з Анатолієм Дмитрійовичем Бондаренко, коли він ще був живий. Я коли став міським головою, одразу своїми знайомими поїхали, поспілкувалися, тому що він також хотів за мною поспілкуватися. Він деякі речі мені сказав, які я досі виконую. Він мені розповідав, як Лужпа працював, з чого треба рано починати, як треба день закінчувати, як треба з людьми спілкуватися, як треба свій графік, як треба контролювати, вибудовувати графік своєї роботи, як треба відносини будувати з людьми. Ну, головне, це була повага. Повага і думає про те, що кожен день думає про свою громаду, про своїх людей. Думає перше, що ти повинен зробити, запланувати, виконати, відзвітувати. От що треба робити, ти повинен це знати завжди. Мудро. От за це
під оцим 365-літнім дубом. І ще у нас також є мій радник Віктор Міхович Волонтарець. Да? Він більше 20 років вже працює. Це величина. І коли ми кажемо про безперервність роботи влади, це щоб була відповідальність навіть за ті рішення, які були раніше. На наступний день, як тільки ви стали владою, думаєте вже про те, що треба робити одразу, а не думати, а не казати про те, що та це попередники наші щось там не зробили так чи зробили не так. Вже відповідати треба цій владі, яка прийшла. І це правильно. І цьому навчав мені Віктор Михайлович, і зараз навчає, що ми прийшли, ми одразу, є проблемні моменти, ми їх вирішили так, як ми, не ми просто вважаємо, а як це правильно, а як це просто правильно і ефективно є. Тому я думаю, що також у нас зараз мій радник Анатолій Філіппович Бондар. Я колись у нього запитував, а цей будинок, там, де ми з вами там, на сірка були сьогодні, да, там, я знаю, які підвальні приміщення там поремонтували, комунікації дворові, які зробили перед тим, як дорогу робити. Да? От, я у нього раніше запитував, а зараз вже. По деяких речах, там він вже, я вже кажу, ви знаєте, там комунікацію вже замінили, там кришу зробили, там відремонтували, тому що багато будинків нових побудувалося. Ну, хоча весь досвід перейняв, думаю. Коли став міським головою, то зрозуміло, що тоді не працювало казначейство. У мене такі були проблеми, якби просто ми мали кошти на рахунках, не могли цим скористуватися. Після того, як став міським головою, я проїхав всім університети і школи. Я порадився з учителями, з викладачами, з ректорами. І я запитав, коли я був у Васильєва, я дивлюся, що вони, у них багато проєктів працює, багато чого робиться. Я кажу, скільки у вас бюджет розвитку? Я чесно, я пам'ятаю навіть, скільки він мені сказав. Бюджет розвитку 60 мільйонів. У нас був більший. Я кажу, слухайте, ну дивіться, у вас і медичну галузь розвиваєте, там, і там ремонтні роботи йдуть, і проєкти здійснюються, і по спорту ви робите там ремонти. А він каже, гранти. І ми одразу, я зразу департамент фінансів Світлана Андрійовна Ліпова, я кажу, так, створити відділ інвестицій. І сідаємо на гранти. І зараз у нас по грантах, ну, одну програму може, ну, завжди, вся інвестиція, яка складає у нас по всіх міжнародних програмах, 108 мільйонів євро. Ух ти. За цей весь час ми залучили в місто 108 мільйонів євро. Оце так нам такий поштовх дав Василю. Так ви грантоєди. Ми сьогодні ефективні грантоєди. Ми сьогодні, дивіться, у нас є сьогодні проєкт. Школа 7, 9 і 20 школа. Іде утеплення, реновація шкіл, модернізація повністю іде цих шкіл. Грант 1 114 000 євро. Гранта. І правильно. По Єврокомісії. І правильно. А наші кошти тільки 490. Європа з нас витягне все, що їй треба. Так і ми повинні якось трохи. Ну, у нас от больниця, утеплення больниці, то ж ніхто не розуміє. Утеплення больниці, це ж повністю, сьогодні йде повністю, йде грантова програма, це є GIZ. У нас тільки дві державні програми. До речі, ми вже 3 роки над цим працюємо. І в цьому році 19 тролейбусів – це державна програма. І утеплення 12 садочків – це державна програма. Ну, нас теж визнали там по державній програмі, це 5,3 і 5,8 і 5,3 відповідно мільйона євро на ці програми, на транспорт і на утеплення. А все інше, що ми робимо в місті, все міжнародні компанії. Ну, Невка, наприклад, ми з Невка співпрацюємо також. Це кредитна ставка. У нас вже 5 років тому ми отримали ставку під 9% в гривні. У нас в цьому році бюджет розвитку 370 мільйонів. Хоча в 2016 році він був 650. Тож наш власний бюджет десь півтора мільярда, але з них тільки 370 ми дозволяємо собі на розвиток. Тобто бюджет розвитку він у нас 370 мільйонів. На жаль, це не дуже багато для нашого міста. Ну і ще ж нам допомагають вивід обласних підприємств. Я завжди казав, що ви знаєте, я буду казати правду, і люди повинні про це знати. Ми 35 мільйонів в цьому році не дотримали, і 74 мільйони в минулому році не дотримали. Більше 100 мільйонів у нас обласна рада вивела перереєстрацію підприємств з території нашого міста. У нас театр в Мєдзінівці, Краснопільський район. Всі лікарні у нас сьогодні не на території міста, обласні, дитяча і
всі інші обласні лікарні не на території міста зареєстровані. Хоча мешканці, всі, які працюють, працівники всі, як мешканці міста Суми, користуються всіми послугами. Ну так. Да. Пільгами всім в нашому місті. Я вважаю, це не просто неправильно, це злочинно. Ми ці кошти все одно, з наступного року повертаємо в наш бюджет. І в принципі, але проблеми тепер цих підприємств залишаються у них. Угу. І ми їм нічим не можемо вже допомогти. І вони вже нічого не зроблять. Коротше, самі себе перехитрили. Ми ж не домовлятися прийшли, а ми працювати прийшли. Ну давайте, за сумчан. Да. І за Суми. За процвітання нашого міста. А далі настає та сама мить, коли вже все ж ніби й сказано. Але думок так багато, і хочеться продовжувати розмову ще. І, звісно ж, про важливе. Ви мене запитували, хто допомагає приймати рішення, там, з ким я раджусь. Ви знаєте, я не можу не згадати про Володимира Володимировича Зайця, який є таким успішним підприємцем, видатною людиною, гарною людиною, помічником Сумської громади. Ви знаєте, що декілька разів, ще й навіть і минула влада, всі пропонували звання почесного громадянина, тому що він це заслуговує. Він відмовляється, але він ніколи не відмовляється від допомоги нашого міста. І коли була ця проблема, пандемічна ситуація проблемна, то він зробив, об'єднав волонтерів, вони відкрили фонд, вони допомагали. І скільки важливих порад ми отримали від нього, скільки важливих реальних справ ми від нього отримували. Італійський засновник, ви знаєте, що ця пандемія, вона з Італії також розпочиналася. І вони взяли досвід, як там боролися з цією інфекцією. Такі люди, вони є, знаєте, саме, ну, мабуть, продовжувачами з таких величних справ, як Харитоненка, як Суханова. От саме такі люди. Це ті люди, які будують, які є основою, цією фундаментом нашого суспільства, нашої землі. Я також, я сьогодні згадав за Епіфанова, тому що от Епіфанов, скільки він побудував. Він при Лужпі ще працював по будівництву. Скільки він побудував в нашому місті. Тому ми не повинні забувати людей, забувати їх досвід. І я думаю, що і наш досвід комусь буде колись потрібен. І будуть згадувати, що ми зробили в нашому місті, як ми це робили. Я думаю, що головне, щоб не було соромно. Тут Олександр Миколаєвич влучив, ну, точно у яблучко. Якби ж то ми всі керувались саме таким принципом, то вже давно б жили в іншій державі. О тій омріяній державі Україна, де все для людей. Але, як казав наш класик, маємо те, що маємо. Тож далі ми віддали належне нашим гурманським уподобанням. Смажили на мангалі з ароматним димком неперевершений сир халумі від торгової марки «Оберег». Смакуючи його під міцним козацьким дубом у Битиці, бажали ми миру й розвитку нашій сумській ОТГ, підкріплюючи наші щирі побажання міцною продукції торгової марочки «Горобина». І чим більше осідало в нас цієї цінної продукції «Горобини», тим яснішими і добрішими ставали наші думки, що все у нас буде добре. Правда, можливо, і не все. А якщо все ж таки і все, то, напевно, не у всіх. Але це вже зовсім інша передача.